Шукаєш цікавинки? Відкривай вуха. Ми відібрали найцікавіше для вас. Сьогодні, друзі, ми говоримо про звички, про шкідливі звички, які нам не дають спокійно, вільно і легко жити. Що ж це за звички? Які бувають шкідливі звички? Як від них позбутися? Зараз ми про це будемо дізнаватися. Люди мають різні шкідливі звички, які можуть формуватися ще з раннього дитинства. Помилково вважають, що є тільки кілька. Це, до прикладу, алкоголізм, наркоманія і куріння. Але перелік є великим. Є кілька способів для боротьби та профілактики подібних проблем. Отже, зараз ми поговоримо про те, які ж бувають шкідливі звички. Список шкідливих звичок є великим, але спочатку слід визначитись, що розуміється під цим словом «звичка шкідлива». Закономірність дії, які повторюють протягом довгого часу, вважають звичкою. Що стосується шкідливості, то про неї кажуть, коли дія несе в собі потенційну загрозу для здоров'я, психологічного стану, навколишнього середовища і так далі. Якщо не знаєте, які є шкідливі звички, то ми вказуємо на найпоширеніших з них. Отже, це куріння, вживання алкоголю, любов до шкідливої їжі, ігроманія, лихослів'я, шопоголізм і так далі. Шкідливі звички, от які є у жінок. Давай я про жінок скажу, а ти про чоловіків. Ну, добре? А я навпаки хотів. Ну добре, давай, нехай буде так. А значить, шкідливі звички жінок, багато представниць прекрасної статі навіть не підозрюють, що у них є звички, які заважають бути щасливою, насолоджуватись своїм життям. Такі ж звички, як ми вже чули, досить серйозні, обговорювати не варто, адже навіть діти знають про їх небезпеку. А от справжні жіночі проблеми – це любов до високих підборів. Так, це красиво, але якщо кожен день носити взуття, то можна завдати шкоди своєму здоров'ю. Для повсякденного носіння обирайте моделі з каблуком не вище 4 см. У моя одногрупниця, вона завжди ходила на високих підборах, підборах, і вона говорила, я не можу ходити на плоскій підошві. Ну от просто не можу. У неї нога наскільки вже сформувалася під підбор з високою такою поставою, що вона не могла одягати інше взуття. Я постійно, не те, що сварюся з дівчатами, але така в нас діалог відбувається. Що... Добре, що тобі не потрібно проводити діалоги зі мною. Ну дивись, яка ситуація виходить. Вона прийшла на каблуках, ми кудись йдемо. Це різні ситуації бувають, там молодіж, ці просто з подругами. І вона каже, в мене вже дуже сильно ноги болять, давай не будемо так іти швидко. Я кажу, давай, а я не вмію швидко не ходити. Ну, верніше, повільно. Не спіши, в мене ноги болять дуже сильно. Я ж на каблуках. В мене ноги болять. Я кажу, а для чого ти вділа каблуки? Щоб бути гарною. А для чого ти кажеш, що тебе ноги болять? Ну, тому що я на каблуках. І я завжди в такій ситуації кажу, якщо ти хочеш бути дійсно гарною, і ти вділа каблуки, то потрібно терпіти і... просто та краса, яку додають підбори, повністю перечеркується ниттям, як для мене. Так, але знаєш, от як я роблю. Дівчата, для вас така порада. Одягати зручні, от я купила собі сапоги, і там каблук десь сантиметрів 10, мабуть, чи 9. Але мені в них дуже комфортно, дуже зручно, тому що я купляла взуття, щоб було для мене зручним. І я можу в них ходити на великі відстані, я можу їздити в метро і так далі. І мені комфортно і зручно в них. Я не буду нити, що в мене болять ноги. Супер. Але є такі підбори, до прикладу, босоніжки, де я знаю, що в мене будуть боліти ноги. І я одягаю саме таке взуття, коли я знаю, що я там проїдуся на машині, потім кудись піду прогуляюся, і потім знову повернуся назад додому на машині. Тобто, трохи треба подумати, так, куди що взувати. Так, але я взагалі, що я хотів сказати, що... краса, вона ж, знаєш, що це вираз, що потребує жертв. То якщо ти хочеш, то потрібно вже до кінця слідувати цьому образу. Я хочу, щоб ти зі мною погодилась. Так, я погоджуюся з тобою. Все, йдемо далі. Наступна шкідлива звичка жінок – важка сумка. Дамська сумочка вже перетворилась на якийсь мішок, в якому носиться величезна кількість речей, що часом робить її важкою. Якщо кожен день носити таку сумку, можна відчути біль в спині, шиї, а ще зіпсувати собі поставу. Так, друзі. Точніше, дівчата, є у мене також хороша порада. Купляйте свої маленькі сумочки
і ви туди просто не зможете багато чого натоптати. Нас в школі, знаєш, як було з дівчатами? Вони, ну, це був такий період, коли... Ти можеш підняти мій рюкзачок, і ти дізнаєшся, я що бачу, він важкий. Я бачу, що він такий вільно так лежить. А в нас в школі була ситуація, що це був період якраз 2008-2009 рік, коли от, дозволили в школу ходити не з рюкзаками, а з сумками, ага, так, якби в 9 класі. Але фішка в тому, що якби в сумку все не влазить, і тому дівчатка наші ходили з сумкою і з двома пакетами. Кожен день. Хто зараз слухає нас, школярі, є чудовий метод. Ми з моєю однокласницею ділили книги навпіл. Тобто 8 уроків там, чи 7 уроків, і ми брали. Половина вона книги бере, половина я. Тобто 2-3 книги беремо з собою в школу, і все. Я першу половину беру, вона другу, або ж навпаки. І все добре, це не потрібно багато сильно, носити. Це потрібно дуже сильно дружити. Ми дуже сильно дружили. Йдемо далі. Третя шкідлива звичка жінок – сон із макіяжем. Багато жінок, прийшовши з роботи, забувають або просто не в силах змити себе косметику, що стає причиною забруднення пор, а це призводить до подразнення. До того ж, ця шкідлива звичка пришкорює процеси старіння шкіри. Я не можу. Чесно кажучи, в мене такий тип... організму мого, що він починає відштовхувати інородні якісь речовини. Коли, до прикладу, я купляю собі косметику гіпоалергенну весь час, а ще я не можу довго ходити в косметиці. Я відчуваю дискомфорт дуже сильний. От я сьогодні знову прийшла без косметики, і вчора я прийшла без косметики. І я себе добре почуваю. Я відчуваю, як моя шкіра дихає. Значить, тобі байдуже на нас з Денисом, ти до нас навіть не фарбуєшся, так? Я знаю, що ви мене і так приймаєте, і я вам і так подобаюся. Ви навіть і не помічаєте, коли я з косметикою прохожу, коли без. Йдемо далі. Шкідливі звички чоловіків. Так, ну що ж, поговоримо. Які жінки, представники сильної половини людства, мають свої звички, які чинять негативний вплив на життя? У кожного чоловіка вони можуть бути свої, але завдяки проведеним опитуванням серед жінок вдалося встановити найпопулярніші косяки чоловіків. Зрозуміло, що шкідливі звички, як куріння, алкоголь, наркотики, є лідируючими. Це ясно, як і у всіх. Отже, які ж звички шкідливі? Знаєш, чоловіки як діти, і ця фонова музика, вона якраз просто все демонструє. Да. Отже, перше, велика кількість чоловіків вважає, що домашня робота – це жіноча справа. Ай-яй-яй. І якщо ще кілька років тому це було актуально, то сьогодні представники обох статей працюють на рівних, тому й домашні справи вони виконують також на рівних умовах. Якось повинні розділяти. Згоден. Тут... Я також згоден. Взагалі... Давай. Молодець. Тут навіть обговорювати не будемо. Давай далі. Далі. Жінки просто не виносять, коли в чоловіка є шкідлива звичка забувати або навіть... Забивати на плани. Відмовлятися від своїх слів, не виконувати обіцяне. Це все дратує багатьох жінок. Людей, це брат... жінок точно. Це дратує не тільки жінок, мені здається. Це дратує всіх адекватних людей. От, все, добре. Я рада, що ти знову погоджуєшся зі мною. Наступне. Ще одна поширена проблема, яка, на думку чоловіків, є нормальною. Не прибирати за собою. Ай-яй-яй, це стосується залишеного посуду на столі, розкиданих речей і так далі. От я терпіти не можу, коли чоловіки розкидають свої речі. Я теж, Вікторія, терпіти не можу, коли чоловіки так роблять. Я розумію, чому нам з тобою так легко проводиться. Я ідеальний. Ні, насправді, ну, насправді, тут, як так скажу, це три звички, які були перераховані, вони не тільки до чоловіків стосуються. І до жінок також, зрозуміло. Да, тому що якщо чоловіків там сон з макіяжем або любов до високих підборів взагалі не стосується, то не виконувати обіцянки, розкидати речі і всякі такі штуки, це стосується всіх. Тому, друзі, нехай це для вас буде сьогодні... такою порадою, навчанням, а ми повернемося вже згодом і зачитаємо вам шкідливі звички дітей і підлітків, тому залишайтеся з нами, повертайтеся.